Це все якось занадто швидко. Ну, ніхто ще не знає, як це повлияє на ДНК. А якщо рак виникне? Нет у мене довіря к этим всім вакцинам. 43% українців не готові вакцинуватися COVID-19 через страх важких побічних ефектів та недовіру до якості вакцин. Ці страхи та недовіру сформували численні фейки, які почали поширювати ще під час перших випробувань вакцин. Частина з них абсурдні, наприклад, про 5G і чіпи. Утім, решта фейків складні та набагато більш небезпечні. Вони залякують людей страшними хворобами та смертю. Привіт, мене звати Христина, я аналітикиня фактчекінгового проєкту VoxCheck, і разом з командою ми пояснимо найпоширеніші міфи щодо вакцинації. Вакцини від COVID-19 зробили надто швидко. Ще невідомо, як це проявиться в майбутньому. Якщо вакцина використовується для масової імунізації, це означає, що вона пройшла випробування на безпечність та ефективність. Кожна країна має регуляторні органи, які перевіряють якість вакцин перед тим, як дозволити їхнє широке застосування. В усьому світі ВОЗ координує низку незалежних технічних органів, які перевіряють безпечність вакцин до і навіть після їхнього затвердження. Вакцини від COVID-19, схвалені для використання ВОЗ, пройшли тести та клінічні випробування, перш ніж показати, що вони безпечні та ефективні в подоланні пандемії. А що, якщо вакцина повлияє на ДНК? Зазвичай ці міф супроводжують вакцини від компанії Moderna та Pfizer, або ж МРНК-вакцини. Але вони не змінюватимуть нашу ДНК і не перетворять нас у генно-модифікованих людей. Ці вакцини працюють шляхом введення в організм інструкції для вироблення антитіл. МРНК – це матрична або інформаційна РНК, тобто молекула, яка допомагає клітинам будувати специфічні для захворювання антитіла. Все говорять про те, що вакцина від COVID-19 ослабляє імунітет, а побочних ефектів стільки, що не дуже хочеться вакцинуватися. Вакцинація не послаблює імунітет, а навпаки зміцнює імунну систему. Зв'язку між вакцинами та раком немає. Помірні побічні ефекти після вакцинації – це нормально. Вакцини можуть викликати підвищення температури або біль і почервоніння в місці введення. Легкі реакції проходять протягом декількох днів самостійно. Серйозні, тривалі побічні ефекти зустрічаються вкрай рідко. Через вік, стан здоров'я чи інші фактори деяким людям не можна вакцинуватися взагалі або необхідно чекати, перш ніж вакцинуватися. Тому перед вакцинацією необхідно консультуватися з лікарем. 5G або ні? Но какой-то чип есть. Все уже заметили, что место вакцинации намагничивается. Це фейк з довжелезною бородою. Не думаємо, що ще хтось в нього вірить, але все ж ось найпростіше спростування для любителів конспірології, які так вірять у сучасну науку, що приписують вакцинам непомітні врідині наночіпи. Вакцину набирають з одного флакону. Просто неможливо в науку визначити, скільки чіпів потрапить в одну дозу. Ну а 5G через вакцину ще той абсурд. Якщо ж ви в це ще досі вірите, то знайте. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, технологія 5G ніяк не шкодить здоров'ю людини. Вірус мутирує, поэтому вакцина от коронавируса, разработанная еще в прошлом году, сейчас неэффективна. Мутації для вірусів – це нормально. Багато вакцин проти вірусів були розроблені протягом 30-70-х років минулого століття і все ще мають високу ефективність. Наприклад, зараз штам Дельта, ймовірно, передається легше в 2-3 рази, ніж оригінальний вірус. За попередніми даними, штам Дельта швидше розмножується та сильніше пов'язується з рецепторами клітин легенів. Однак доведено, що вакцини від Pfizer BioNTech, Oxford AstraZeneca, Moderna, Johnson & Johnson та Bharat Biotech є ефективними проти штаму Дельта. Лучше імунітету, чим естественний, не существує. Лучше самому переболіти. Вакцинація – безпечний та ефективний спосіб для отримання імунітету проти коронавірусу. Натомість формування колективного імунітету природним шляхом призведе до збільшення смертності від COVID-19 та перевантаження системи охорони здоров'я. Крім того, антитіла формуються після того, як людина перехворіє коронавірусом. Однак виявлення антитіл не гарантує наявності імунітету до всіх штамів вірусу SARS-CoV-2 та не є підставою для відмови від вакцинації. На сьогодні невідомо, яким має бути рівень антитіл для захисту та як довго вони зберігаються.